Величезне стато зубрів зафільмували на Вінничині. Червонокнижні тварини випадково потрапили у кадр оператора дрона, який обстежував місцевість на прохання військових. Спочатку оператор не побачив тварин, але його увагу привернула велика кількість слідів, якими було всіяне поле. Він почав ретельніше обстежувати місце. І розглядів зубрів, як великих, так і новонароджених. На Вінниччині зараз найбільша кількість зубрів європейських понад сотню. На відео вдалося зафіксувати одразу чотири десятки тварин. А це велика рідкість, кажуть лісівники.